Мародерство, бидляцтво, вбивство цивільних, гвалтування і катування мирних людей – це те, що характеризує зомбований скот під назвою «Армія Росії». Терористи, які жалюгідно намагаються загорнути свої дії в брехливу обгортку «освободітелей», які жадібно виносять собачу будку з двору українця. І не думайте, що це якісь поодинокі випадки. У цьому видиві хочу пояснити, що русня, хоча навіть русський вже звучить як клеймо вбивці, яка вчиняла злочини, зокрема мародерство, це те, що дозволено їм на вищому рівні, а не просто діяння окремих осіб. Варто розуміти, що риба гниє з голови. І виродки там усі. Від генералів, що дають дозволи на військові злочини, до простих, ні в чому невинних гражданських, які усе це толерують. Мародерство русських. А що ти тут на цій землі робиш? Ми порядок хотим навести. З панами, бандами покончить. Щоб люди зажили, наконець, нормальної, щасливої житті. От скажи мені, якщо б ми прийшли з автоматами та танками у ваш Алтайський край і почали вас вчити, як треба щасливо жити. Ви? Да вас би я гнал оттуда, як все время татар, французов, як немців гнали. От бачиш як. Часи йдуть, а історія, на жаль, повторюється. Усім привіт, я Адрін ZP, зі сценарієм мені допомагала Дарка Бунтарка, та для початку варто таки розібратися, звідки ноги ростуть у руснявих мародерів. Недовго розмірковуючи, одразу напрошуються історичні паралелі із Красною армією під кінець Другої світової. На жаль, є купа доказів того, що солдати Совка масово грабували та гвалтували жінок у Берліні, коли вже знали, що перемога за ними. От що згадував письменник-фронтовик Владимир Богомолов, який воював на Другому білоруському фронті і закінчив війну у Східній Прусії. Опинившись на території Німеччини після 4 років кровопролитної жорстокої війни, розрухи, голоду, бійці та офіцери Червоної армії на своє здивування побачили багаті ситі господарства німецьких фермерів, чудово організоване сільське господарство, небачену сільськогосподарську та побутову техніку, бетоновані скотарні, шосейні дороги, прокладені від села до села, автостради для 8 або 10 машин, що йдуть у ряд. Побачили в берлінських передмістях та дачних районах шикарні 2- та 3-поверхові власні будинки з електрикою, газом, ваннами та чудово обробленими садами. Побачивши це сите, упорядковане, успішне життя звичайного німця, дивовижну розкіш віл, замків, особняки, двори, чистоту, охайність, добробут, стада на пасовищах. У сільських будинках шафи та комоди, а в них одяг, гарне взуття, вовняні та пухові ковдри, фарфор. Побачивши усе це, військовослужбовець совєтів відчував незвичну новизну усіх предметів та оточення. Мимоволі питав, чого ж їм, німцям, ще не вистачало за такого райського життя. Це дуже вже нагадує реакцію рашистів на наші гарні доглянуті міста Бучу, Ірпінь, Гостомель. В Ірпені, до речі, мав нагоду пожити. Це дійсно дуже гарне, перспективне сімейне місто. Що тут сказати? Ті гнилі болотні створіння навіть у найпотаємніших мріях собі не могли уявити, що так можна жити. Рабська прошивка не дозволила, і тому почали заздрісно усе нищити. Такий він руський мір. От ще один історичний приклад зі спогадів мінометника совєтів Наума Орлова. У Німеччині побачили, що таке цивілізація. Навіть до найменшого німецького селища вела асфальтована дорога. Усі дерева вздовж доріг були пронумеровані. Навколо чистота. Сільські сортири були викладені кахлем. Вразили імперські дороги. На узбіччях не було телеграфних чи електричних стовпів. Будинки з розкішною за нашими мірками та уявленням антуражем. Величезні погреби, заставлені банками з провізією, солониною, компотами, вареннями. І знову виринають паралелі, як майже через століття русня знову дивується дорогам, асфальту і навіть погребу. Але вже в Україні.
Я тебе говорю, подвалы, подвалы в каждом дворе, на такие, как у нас там, пиздец, охуевшие. Я же тебе рассказывала, какие огороды вот у них. Да, я тебе говорю, вот они на огородах и живут, сколько скотины. Навіть не знаю, як коментувати цих заздрісних. Напишіть свою думку в коментарях, бо це тупо якийсь сюр. Срані окупанти! Ну і, напевно, ключове. Мародерство, що в Червоній армії, що в армії РФ, було дозволено офіційно. Якщо сумніваєтеся, то тримайте докази. Тотальне мародерство було узаконене наказом ДКО номер 7192 від 26 грудня 1944 року, за яким дозволялося відправляти щомісяця додому посилки солдатам до 5 кілограмів, офіцерам 10, генералам 16. Цілком логічно, що це було дозволом для солдат та офіцерів надсилати своїм родинам награбоване. Бо що можна було надсилати у таких кількостях щомісяця? Залишки пайка? Портянки? Кілограми листів? Кляті збочинці. Російські дослідники Міхаїл Сіміряга та Борис Книшевський у 1990-ті роки натрапили на офіційні дані головного трофейного управління совєтів. До Совка з Німеччини, окрім тонн техніки заводів та електростанцій, було вивезено 60 тисяч роялів, 460 тисяч радіоприймачів, 190 тисяч килимів, 940 тисяч меблів, 265 тисяч настінних та настільних годинників. Їх продавали за символічними цінами серед номенклатури Совка та старших офіцерських чинів. Окрім цього, совєтські «побідітелі» вивезли з Німеччини 1 200 000 чоловічих та жіночих пальт, 1 мільйон головних уборів та 186 вагонів вина. Русские идут домой! Вважайте, саме роблять і росіяни. Їм мародерити та красти дозволили згори. Раніше в Кримінальному кодексі РФ діяла стаття 266, яка передбачала позбавлення волі на строк від 3 до 10 років за крадіжку на полях бою. Наразі даний склад злочину декриміналізований. І, звісно ж, русняві вишкребки, що навіть нормальному асфальту заздрять, почали гребти з квартир та будинків усе, що тільки можна вкрасти. Наприкінці березня Служба безпеки України опублікувала перехоплену телефонну розмову солдата РФ із дружиною, де він розповідає, що пограбував будинок. Вкрав речі та взуття, вітаміни для спортивного харчування. А дружина у відповідь активно підтримує мародерство і пропонує красти усе. Я тут маленька подукрав. Это косметики вам немножко. Да, не будет звонить. Не знаю, там пробники. Что в семью. Там пробники, правда. Ну, ладно. Ну и ладно, это привет с Украины будет, что, нормально. Ну какой русский человек не сопрет ничего, ты че? Награбованим вони напихували свої бетери, коли тікали з Київщини і торгували українськими речами. Так, у місті Наровля, Білорусь, окупанти облаштували спеціалізований базар, де продають здобуте шляхом мародерства в Україні майно. Пральні та посудомийні машини, холодильники, дорогоцінні прикраси, автомобілі, велосипеди, мотоцикли, посуд, килими, витвори мистецтва, дитячі іграшки, косметика, зазначали в розвідці ГУР Міноборони. Але більшість вкрадених речей ці російські олов'яні солдатики намагалися надіслати любимим самкам через кур'єрські доставки в Білорусі. Відповідне відео з'явилося у мережі завдяки опозиційним журналістам «Білоруський Гаюн». Відеозапис журналісти вирізали з трансляції на сайті компанії за 2 квітня, на якому видно, як окупанти надсилають крадене в українців речі до своєї жалюгідної «Росіюшки». Оформлення робили у проміжку між 11.30 і 15.00. За словами журналістів, мовиться про відділення служби доставки СДЕК на вулиці Куйбишева, 32 в Мозирі. Було украдено тепловізори, електросамокат, 4 коробки з кондиціонерами, алкоголь із цінниками, відеокарти, акумулятори для автівок, витяжки для кухні. На відео потрапив пакувальний мішок із українського гіпермаркету «Епіцентр», у який один з окупантів складав награбовані речі.
У відеозаписі на годині 2 хвилини чітко видно шеврон на рукаві одного з російських окупантів. Це 56-й гвардійський десантно-штурмовий полк Збройних сил РФ, який дислокується у Феодосії в окупованому Криму. Відеотрансляцію з відділення вела сама служба доставки. Її міг подивитися будь-хто на сайті. Та після публікації запису журналістами трансляцію вимкнули. Це не дуже вдала ідея, як на мене. Проте ми живемо в епоху цифрових технологій, на відміну від окупантів, тому доволі швидко були встановлені деякі персони цих огидних мародерів. Наприклад, фото Артема Лазарєва, офіцера спецназу армії «Двоголової курки», що відправив до Рубцовська 255 кілограм запчастин та електросамокат, на своєму телеграм-каналі опублікував міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Якщо доведено, що офіцер крав запчастини, то можна тільки уявити, що крали прості солдати. Як зазначають майже всі військові експерти, мародерство справді було дозволено зверху. Адже з Київщини рашистська армія відступала організовано. Вони не тікали хаотично, командування не було втрачено. Тобто і під час доведених фактів мародерства командування солдатами не було втрачено. Звичайно, подібні вчинки неможливо пробачити. Це ганебне і огидне клеймо для всіх русських. Бо русський наразі є синонімом вбивці, гвалтівника, мародера і просто терориста. Усі ці звірства роблять не якісь окремі персони. Це норма для простих солдат та їхніх офіцерів. А толерують їх усе ті ж простіє гражданські русські, які обрали собі відповідного царя на престол, аби служити йому вірою і рабством. Та й кого б не обрали ці русські, вони однаково оберуть собі Путіна, бо вони усі путіни. Про його міжнародні злочини я, до речі, робив окремий ролик, посилання знайдете в описі. У нас все-таки бренд Путін. У нас бренд Путін. На завершення, дякую всім, хто підтримує мене на Патреоні у ці воєнні часи. Це дуже цінно. Не забудьте вліпити вподобайку, написати коментар. YouTube обожнює активність, так краще просуватиме це видео. І, звичайно, буду вдячний за поширення. Також в Україні запрацювала функція спонсорства на YouTube, тож ви можете підтримувати своїх улюблених українських блогерів і таким чином. Звичайно ж, підтримуємо та віримо в ЗСУ. Слава Україні і до зустрічі! То, кажеш, ти хороший русский? Что вы делаете? Сканую твой мозок, аби зазирнути, який ти хороший. Я знаю, що хороших русских не існує, це лише прикриття, аби врятувати свій зад. Але Джері дуже любить страждати хрінню і серед вас шукати хороших. Це не хрінь. Я хороший русский, посмотрите, какой я пушистий. Але це брехня. Подивимося, як я насправді. Всратися не встати! Корвий син! Джері, там пиздос! Дай гляну. Це навіть гірше, ніж я уявляв.